Формадол. Забудь про головний біль. Рік сильних, так назвали ми цей ефір. Сьогодні спеціальний марафон сніданку з 1+1. Програми українського телебачення, яку я перша повідомила про повномасштабну війну українським глядачам, мільйонам українських глядачів. І фактично у цей рік сильних ми відчули на собі велику психологічну трансформацію. Напевно, найбільшу в історії сучасної України, і дай Боже, щоб вона була найбільшою, яку зазнали всі покоління. Це і добре, і погано. Ми стали сильнішими, як ми про це вже сказали. Але як нам це все відгукнеться, ми не знаємо. Для всього цього, зокрема, щоб зрозуміти це, проаналізувати, і для того, щоб згадати щось позитивне, насправді, як би це дивно не звучало, ми запросили людину, яка для нас стала символічною, дуже. Тому що у той ефір, рік тому, ми з нею зараз згадували, дуже добре пам'ятаємо, так, як Олекса Донтович Чабан поруч з нами був тут і у студії. Потім, коли лунали перші сирени, ми не знали, що відбувається. Ми йшли вниз, потім поверталися, потім знову вниз, потім поверталися. І далі впродовж всього цього жахливого року сильних Олекса Донтович Чабан, психотерапевт, був з нами. Олекса Донтович, величезне вам спасибі. Так. Від усіх глядачів, від нас особисто. Що ви завжди знаходили час або ввімкнутися з нами в прямий ефір, або прийти сюди просто так в студію. Це, знаєте, якийсь такий також стовп, на який ми опираємося. Тобто це якась фактично з одного боку для нас також опора. Дякую, вітаю, друзі. Вас. І я також пам'ятаю, як той коник, стрибунець, команда, заходь, і тут сирена, і ми спускаємося вниз. Відбій, ну давай, заходь, і тут сирена, і ми біжимо вниз. Я три рази чи чотири пробував зайти, тільки... І знову назад. Олександр Ильич, тоді історичність, ви розуміли ситуацію? І давайте от відверто. Ні, не розуміли, ні, так? Ні. Не розуміли. Мені говорили, що буде війна, я не вірив. Я не міг ходити, я не сприймав це психологічно, повірте, це велике розщеплення в головах, не в моїй голові, в головах українців, що твій сусід, той, який зв'язаний історією, Другою світовою війною, може бути таким зрадником і може таке витворити з тобою і твоїми дітьми. Тому я не міг прийняти, я довго не міг прийняти. Я взагалі бачив, що дуже багато оцього паралічу, таких емоцій, і нерозуміння, просто абсолютна розгубленість. І оті затори, які ви показували, виїзд Києва, і просто країна жахнулася і так застигла. Але от ви сказали добре, що я був з вами, я допомагав. Угу. Я робив дуже, так і було. Я робив дуже егоїстичну річ. Ви рятували себе чи нас? Ну, я рятував себе за допомогою тими вас. Тими методами, якими я ви вмієте, так? Я завжди вчув навіть своїх студентів. Якщо ти хороший фахівець, в тебе є знання, ти надаєш допомогу іншим, ти рятуєш себе. Немає часу. Включитися, бути в переживаннях, треба от допоможи йому, потім попереживаєш. Допоміг, а давай вирішимо це, потім попереживаєш. І отак від дня до дня, ми ж буквально, коли я вернувся додому, тоді ледве вибралося, пусте місце, порожнє взагалі. Перше, що ми почали робити, ми зібрали свій штаб, що робимо далі. Що робимо? Зрозуміло, що раз на нас навалилася така величезна біда, то буде багато стресових розладів, це вже фахово ми розуміли. Ми почали планувати і створювати, і створили, можливо, один з перших чат-ботів, який називається «Друг». На сьогоднішній день це 80 тисяч звернень, ми вже опрацьовуємо їх, у нас вже наука появилася. Але ми почали якось взаємодіяти. Університет працював. Зрозуміло, тут же пацієнти почали стукатися. І от тобі не дали можливість, тебе тільки дружина смикала і казала, давай, люди їдуть, ну чого ти? Я говорю, зараз, треба тут ще зробити, тут треба відповісти, тут треба буде студентами завершити і так далі. Тобто оця зайнятість, допомога іншим, це реально дійсно спасало. Ви не давали собі видихнути, але разом з тим, вас накривало колись ці маленькі паузи, вони ж були все одно? Я не робот, мене накривало все. От я читаю що там робили, лекції. Олександр Анатолійович, от вас накриває. Вас, здавалося, дивіться, ви для нас, для глядачів, ну, така, ну, ви глиба. Вас накриває. Ні. Слухайте, що ви робите? Слухайте, мені треба до нього записатися. Як його звати? Чабан? Запиши. Ви ж його знаєте. Через нас, Олександр Анатолійович, через нас, по блату. Вас давайте накриває, що ви робите? Фаховість, я серйозно зараз. Є фаховість, де ти не повинен разом з пацієнтом плакати. Не повинен. Яка б історія тебе не торкнула, і щоб ти не чув. Я такі чув жахи, що я собі закусив язик вдома хоч натяком розповідати, тому що буду мати ще одного пацієнта під назвою «Дружина», «Безсонні ночі» і так далі. Тобто є фаховість, яка тебе жорстко тримає і так далі. Є людська реакція.
коли ти виходиш і дивишся, фосфорна бомба зліва повзе, карта Чернігів ближче до Києва, їдемо чи не їдемо, черговий чемоданчик і так далі, і знов фаховість. Тобто включався розум і заставляв тебе все-таки виконувати якісь дії. Але це не була дурістика. Ага. Це не значить було, що я так буду. Я під окупацією ніколи б не вижив. Я це прекрасно розумію, і я не готовий був до цього. Ви про себе щиро так стверджуєте? Я говорю про себе щиро. А що я можу говорити? Знаєте, я дозрів до того віку, коли я не маю часу ні брехати, ні говорити те, чого немає. Тому я це прекрасно розумію. Вау. Ви це чітко усвідомлювали, так? Олександр Анатолійович, ми зараз у тій точці, і ви бачите, як ніхто, масові неврози, масові травми. І зараз, підсумовуючи рік, це ще не крапка. Початок, мабуть. Як трансформація, ну давай, я хочу вірити, що кінець, але давай, хай якось не крапка. А в якій точці ми зараз, які трансформації ми пережили, як нам це буде відгукуватись і чим? Я би не назвав одну емоцію. Пам'ятаєте, ми вже говорили з вами про синусоїду, ми знаходимося в депресії, страху, потім починається такий підйом, тому що звільняються території, Херсон, Харківщина і так далі, потім знову падіння. Ні, давайте я скажу інше, не буду говорити яку точку. А вчора ми проводили такий вебінар міжнародний, і мій американський колега сказав добротну річ, і я подумав, він абсолютно правий. Він сказав, ви проходите перекалібровку. Що таке калібровка? Це порівнювати свій стан, своє життя до чогось нового. Угу. Ну, можна до старого порівнювати, але життя, оце потрясіння, заставило тебе порівнювати до чогось нового. Життя в новій реальності. Абсолютно невідомі, чи в нас вчать в школі, в дитячих садках, що будуть летіти ракети і так далі. Тобто ти порівнюєш себе до того, що ти несеш відповідальність до когось. Іде переоцінка, в кінці кінців цінність життя. Знаєте, що я за собою зауважив, суто егоїстично? Угу. Я почав говорити приємні речі дружині. Хороші слова. Раніше було скоріше, їх було менше, воно сприймалося так. Ну, у нас же все мирно, все хорошо, і так все зрозуміло. А тут я щось почав говорити і щось робити для цього, і нахвалювати. Ну, не даремно нахвалювати, я так не фальшивлю. Ну, знаєте, даремно, не даремно, але факт. Це перекалібровка, це цінність того, що ти от бачиш її, його, друзів, можеш зв'язатися і тому подібне. Це оцінка життя в цілому. Олександр Анатолійович, ми зараз у тій точці, і ви з нами знову, рік по тому. І знаєте, і дякую вам за це, і слава Богу, що ви, як ви сказали, у такому віці, у такому статусі, що ви можете дозволити собі бути щирим. І от те, що ви можете собі дозволити, рятує зараз тисячі наших глядачів, правда. Тому що можна бути щирим, і треба бути щирим, якби важко не було. Ну і плюс ви нас вчите якраз відкалібровуватися, знаєте, з огляду на всі ті події, які ми проживаємо, тому що ми фактично кожного місяця, здається, зустрічаємося з паном Олегом. І в нас постійно щось нове, але ми так тік-тік-тік. Я можна вам руку потисну? Спасибі вам величезно, Олександр Анатолійович. Спасибі вам, правда. Пам'ятаємо той ефір дуже добре по хвилинах. І далі ви були з нами. Ми буквально внизу проводили групову терапію, коли кучкувалася, вирішували, що далі робити. Ви собі допомагали, як ви зрозуміли, а ми собі. От так один одному і допомогли. Ну, ми ж соціальні, ми не можемо один без одного. Звичайно. Соціальні тварини. Так і виживемо. Дякую вам. Дякую вам. Рухаємося далі. Спецефір «Сніданку» на два майданчики. Тут, у студії, де все почалось, і на центральному залізничному вокзалі артерії України. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.